17 липня 2014 року територія біля села Грабове неподалік міста Торез на той момент вже окупована росіянами територія. Все навколо завалено залишками літака та тілами людей. Падало у мене над огородом. Потім його різко розвернуло і пішов сюди. Протиповітряний комплекс БУК-53 російської ракетної бригади близько 16-ї години збиває Боїнг MH17 малазійських авіаліній, який пролітає над тоді ще відкритим для цивільної авіації небом Донеччини. 298 людей, що перебували на борту, гинуть. З них 80 – діти. Нова победа донецьких ополченців в городі Торез. Збитий ще один самоліт українських СМІ. Перші години російські бойовики та пропагандистські медіа ейфорично заявляють про збиття українського військового літака. Пізніше, коли зрозуміли, що вони збили цивільний іноземний літак, росіяни видаляють повідомлення та сюжети з сайтів, але їх не зберегли. Замовчити проблему не вдасться. Ополченці сообщають, що їм удалось збити ще один транспортний самоліт українських воєнно-воздушних сил. Це произошло над городом Торез, самопровозглашеної Донецької республіки. Все произошло около 5 часов вечора по московскому времени. Над городом пролітав Ан-26. Внезапно в нього врізалась ракета, роздався взрив, самоліт почав падати. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан-26 упал в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торез находится около города Снежное и кургана Саур-Могила. Эти территории контролируют ополченцы. Після того вже глибокої ночі саме під американський прайм-тайм Кремль брехливо відхрещується від власної участі. Путін, метафорично стоячи на трупах пасажирів та екіпажу Боїнга, пропонує домовлятися. Зі своєї сторони. Россия сделает все, что от нас зависит, для того, чтобы конфликт на востоке Украины перешел из сегодняшней военной фазы в фазу обсуждения за столом переговоров мирными, исключительно дипломатическими средствами. Після того починається слідство, формується сумісна слідча група, в яку входять слідчі та прокурори Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України, а також представники Євроюсту. Для нас дуже важливі результати розслідування. Ви знаєте, що Євросоюз завжди підтримував слідство. Всі 28 членів ЄС підтвердили підтримку цього розслідування. Full support to the outcome of these investigations. Парламент Нідерландів навіть доповнює своє законодавство для проведення розслідування та суду. Тривають численні експертизи, слідчі ніби повільно, але системно працюють із свідками, доказами та документами. Весь цей час російська пропаганда спамить різноманітними фейковими версіями. Державний пропагандист на іноземну аудиторію Russia Today наймає іноземних блогерів для їх розповсюдження. Завдання одне – максимально замулити та розмити відповідальність Росії за цей злочин. Після тривалого процесу вже в реаліях фронтової війни в Європі з десятками тисяч загиблих тільки цивільних від обстрілів та інших дій Росії. Суд в Газі визнає відповідальними трьох чоловік. Заочні довічні терміни отримують ФСБшник Ігор Гіркін, Грушник Сергій Дубінський, а також поплічник росіян з числа місцевих сепаратистів Леонід Харченко. Суд ніби і визнає провину Росії, але фактично розглядає цей злочин як ексцес виконавця, не воєнний злочин країни-агресора. Але експерти кажуть, в реаліях російського щоденного відкритого військового терору і постійних воєнних злочинів проти цивільного населення слідство можуть відновити. Що стосується перспектив справи по MH17, я знаю, що є низка, скажімо, зацікавлених і держав, і окремо судових там діячів з юридичної площини спеціалістів, які хотіли би переведення цієї справи в іншу фактично кваліфікацію. Тобто воєнний злочин, який розширює коло відповідальних аж до Путіна, також не має строку давності. Міжнародне право і міжнародна судова система, вона видається нам дещо повільною, можливо, вона нам здається не надто ефективною через те, що терміни розгляду окремих справ можуть займати роки, а іноді й десятиліття. Але в цієї системи є і зворотня сторона, вона полягає в тому, що так чи інакше, рано чи пізно всі злочинці отримують своє покарання. Важливий сам прецедент процесу. Створення міжнародного трибуналу,
в якому брали участь декілька країн, на базі окремої країни Нідерландів, але брали декілька країн, були достатньо ретельні слідчі дії, залучали навіть дані і громадських організацій, зокрема Bellingcat надавала дані своїх розслідувань. В цю вже 9-ту роковину трагедії у різних країнах згадують жертв російського злочину. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба написав так. Росія збила MH17 9 років тому, внаслідок чого загинули всі 298 людей на борту. Вона роками брехала про трагедію, намагаючись уникнути відповідальності, доки голландський суд не встановив правду. Ми сумуємо за жертвами MH17 і повторюємо, відповідальність за злочини Росії неминуча. Руслан Смичук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.